А ми поки повертаємося до України, повертаємося до теми зерна, теми експорту. І з нами на зв'язку Тарас Висоцький, перший заступник міністра аграрної політики та продовольства України. Пане Тарасе, доброго вам дня. Вітаю. Ми ось буквально нещодавно розповідали про те, що росіяни знову починають вивозити українське, викрадати, точніше, і вивозити українське зерно. Чи є якісь інструменти впливу на них станом на зараз, щоб зупинити цю діяльність? Перш за все, ми працюємо над тим, щоб таке зерно не було куди окупантам продати. Ми ж розуміємо, що в них внутрішньої потреби немає, вони також експортери. Що воно крадеться, то продається комусь, якійсь конкретній країні. Звісно, що ми з початку війни і зараз не збавляємо темпів. Наші колеги з по посольствах, Міністерства закордонних справ, спілкування з іншими країнами, куди окупанти потенційно могли би пропонувати продати підкрадене зерно, про те, що це абсолютно неприпустимо дозволяти такі операції і, відповідно, надавати можливість купувати. Ми з певними країнами, звісно, діалог складніший, таким як Сирія, тому що вони підтримують окупантів. З іншими країнами нам вдається тримати зв'язок і надіємося, що і надалі буде вдаватися. І цих ринків не буде, вони просто будуть закриті для окупантів. Зараз чимало експертів вбачають у згоді Росією розблокувати порти, спробу втягнути Україну у так звані чергові Мінські угоди. Що ви можете сказати з цього приводу? Дуже важливий аспект в тому, що Україна на жодній угоді спільно з Росією жодного підпису не ставила. Тому тут в нас укладена угода, меморандум з Організацією Об'єднаних Націй та з Туреччиною. Тому тут все-таки трошки інший аспект. І ми за все, перш за все, віримо і надіємося на силу і порядність відповідних наших партнерів з точки зору дотримання тих ініціатив, які були зазначені. І знову ж хотів би наголосити, ми не входимо в якусь взаємодію, навіть юридичну, з Російською Федерацією, відміну від інших угод, які ви згадували. От якраз про відповідальність Гутерреша і Ердогана. МЗС прокоментувало вже вчорашні обстріли Одеси після угоди як плювок Володимира Путіна в обличчя генсекретареві ООН і президенту Туреччини. Яку відповідальність ці двоє несуть в межах угоди? І чи несуть взагалі? Перш за все, в рамках угоди зазначено, що створюється такі спільний координаційний центр в Туреччині за участю і ООН, і України, і Туреччини, який буде верифіковувати каравани, маршрути відповідних суден і відповідно спілкуватися уже від імені ООН і Туреччини з росіянами з точки зору забезпечення безпеки проходження відповідних суден. Тому ми бачили, що є підтримка ООН і негативна оцінка провокації, яка була здійснена на вихідних в порту Одеси. З точки зору інфраструктури порту, це дуже прикра ситуація, але вона нас не зупиняє для продовження технічної підготовки безпосередньо випуску і впуску відповідних цивільних суден. Тому все-таки ми звернулися відразу до ООН Туреччини, що вони повторно верифікували з Росією, з якими підписали тристоронній договір, про критичну 100% необхідність забезпечення всіх безпекових гарантій для відновлення відповідного експорту. Ну, власне, від Росії ж можна очікувати чергові провокації і під час експорту. От в який спосіб цей процес можна убезпечити? Ну, фактично, з точки зору цінного захисту суден, це, звісно, перш за все, наявність необхідних протикорабельної зброї в Україні. Також важливо, щоб фактично інші санкції, інші заходи, які застосовуються до Росії,
вони були, продовжили бути жорсткими та посилювалися ще більше, в тому числі у випадку провокації по цій угоді. Тому в цьому напрямку продовжується зв'язок. Ми бачили реакцію всіх західних партнерів на цю провокацію і надіємося, що вона буде достатньою для того, щоб росіяни більше не повторювали, а в найгіршому випадку повторення все-таки буде зразу конкретні дієві кроки по обмеженню відповідної Росії. Так, хочеться вірити в те, що справді Росія зовсім скоро відповість за все, що вона зараз робить. Дякуємо вам за цю розмову. Тарас Висоцький був з нами на зв'язку, перший заступник міністра аграрної політики та продовольства України.